Нові технології для найпрестижнішої кінопремії року. В Лос-Анджелесі готуються вручати Оскарів, які цього року будуть незвичайними. Статуетки зробили максимально схожими на оригінальні 28-го року випуску і виготовили за допомогою 3D-принтерів. Подробиці в нашому сюжеті. Щороку знамениті актори, режисери та продюсери виходять на червону доріжку у сподіванні отримати його – пана Оскара. Гігантські золоті статуї зустрічають гостей вже на порозі. Донедавна знамениті нагороди виготовляли на старій фабриці у Нью-Йорку. Але цього року вирішили звернутися до новітніх технологій. Ось у нас є три різні версії. Класична, потім статуетка 2015 року і остання, третя версія, яку створили ми. Сьогоднішня нагорода максимально наближена до оригіналу. Лише до торсу додали трохи мускулів. Втім, процес виготовлення відрізняється кардинально. Раніше нам потрібно було вручну виготовляти скульптуру, а зараз все це робиться за допомогою машин. Ми використовуємо 3D-принтер, який друкує форми для заливки металу. Академія вирішила повернутися до витоків і знову відливає Оскарів у бронзі. Раніше мішали олово та золото, сплав був міцнішим. Тепер дорогоцінна статуетка стала делікатнішою. Для кожного Оскара ми готуємо окрему форму, адже вона тріскається і вже не придатна для наступної заливки. Від початку і до кінця процес проходить 10 етапів. Вартість Оскара тримають в секреті, так само, як і імена переможців. Насправді ми робимо гравійовані таблички з іменами усіх номінантів, адже не знаємо, хто саме переможе. До чиїх рук потраплять ці бронзові парубки, дізнаємося за тиждень. Церемонія вручення відбудеться 26 лютого. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер.